Сьогодні депутати Дніпропетровської обласної ради провели позачергову сесію. Терміново зібралися, аби ухвалити єдине питання – звернення до президента, Кабміну та Верховної Ради. У ньому йдеться про підтримку політики керівників країни, необхідність забезпечення соціальних стандартів та стабілізації ситуації в державі. Депутати від партії регіонів разом з комуністами одностайно проголосували за звернення. Опозиціонери ж вважають, що такі рішення обласних рад можуть бути використані з метою введення Україні надзвичайного стану. Вони виступили проти документу. Та це усього 5 голосів. Інші опозиційні депутати з фронту змін та БЮТ на сесію не з'явились.